что правда, что вымысел и как все было на самом деле. Мы целый день пытались подробно расспросить самого Андрея Артеменко, и к концу дня нам удалось, наконец, связаться с ним по телефону. Я пакеты документов Трампа, как таковы, ніяких не продавав. Да, є розмова, да, є ініціативна група, да, є колеги, які мене підтримують, да, є представники політичної еліти Сполучених Штатів, які підтримують саме подібні ініціативи. До речі, вона не одна, їх існує двічі, три, скільки я вже чув. Але головна мета, то, що я зараз хочу донести, моє позиціювання – це відтворення миру саме на території України. Україна єдина невелика держава. Україна – це Крим, а Крим – це Україна. Тому будь-яке політичне вирішення цих питань, припинення війни і повернення території до України, вони фактично повинні бути виключно в політичній площині за участю американської адміністрації, що і була моя головна мета цих зустрічей, цих контактів, цих заяв, які я зробив.